Якщо ми живемо в парламентсько-президентській республіці, в нас є закон Свободівський, який ще в 2015 році був поданий, щодо заборони торгівлі з окупованими територіями. Є інші законопроекти самопомочі. Будь ласка, ставимо закон на сесійну залу Верховної Ради України і голосуємо. І тоді буде видно, хто за торгівлю на крові, а хто проти, а хто за того, щоб там якісь там російські прихвостні нам погрожують, що нібито розблокуйте блокаду. Зараз, що стосується уряду, ну, є також багато питань. Тому що уряд після 3 років війни з Росією, він міг розуміти, що і терористи, і Росія могли також заблокувати вугілля поставки в Україну. І блокували, і що потрібно зробити? Потрібно диверсифікувати. Купляти вугілля. І в ті самі Африці, і Сполучені Штати Америки, і розвивати Львівсько-Волинський басейн. А знаєте, що ми зараз? Ми зараз десятки мільярдів гривень ми зараз українського бюджету витрачаємо на окуповані території. Вчора заява генерального директора енергетичного підприємства, одного з енергетичних луганських підприємств. Уряд зобов'язує цього директора на 300 мільйонів поставити безкоштовно електроенергії на окуповані території. Потім, відповідно, населення платить гроші, але воно не йде назад до України. Воно йде для терористів. А терористи атакують градами наші території. Там же і наші люди живуть. Ви що не зрозуміли? Безкоштовно електроенергія постачається туди. Там населення платить за ту електроенергію. А кому платить? Платить терористам, які атакують наші території. Слухайте, ще одне. Ви демонструєте свою некомпетентність. Ще одне. Ні в якому разі. Мы вас услышали. Не сделать этого было сложно. Тарас Вячко. Потому что вы башки в Украину близко. Крим тих речей. Шата, я хочу сказать. Я хочу сказать. Тарас, скажите, пожалуйста, об экономических потерях. Украина, вы выехали. Так, два микрофона мы отключаем.